Слава рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на полі озимого ріпаку на території товариства Технополяграм. Це у нас тут посіяний F2. Кому цікаво, ось отак виглядає, в принципі, на рівні з гібридами. Не гірше, ну і не краще. Ну, достойно. Тобто виглядає. Це ми перший рік пробуємо по саме такий ріпак висівати. В себе на господарстві його підготовив на сіневий матеріал, протравив і посіяв, і тобто, задоволені його схожістю, енергією. Він зійшов практично 100%. Є трошки проплєшини десь на полі, але це не в схожості. Тобто зараз ми можемо побачити, що там є сходи, просто дефіцит був вологи. Ну, але ми маємо фон ось такий, ріпаку. Доволі непогано. Зараз ми вносимо сульфат амонію. Є різні норми по полям. Є 200 кг, є 100. Все залежить від розвитку ріпаку та забезпеченості в ґрунті азотом та мікро-макроелементами. Саме на цьому полі ми вносимо по 100 кг, так як тут є це поле заряджене мікро- і макродобрами та азотом. Тут накопичення доволі непогане. Через те ми зараз вносимо сульфат амонію, щоб рослина, коли буде дефіцит азоту, тобто ми бачимо, тенденція така, що зими особливо не буде, що ми зараз кидаємо, поки є можливість, що можемо зайти в поле. У нас немає там техніки на воздушних кольосах, там є у хлопців такі розкидачі. Ну, ми зараз вносимо, тому що азот там знаходиться в такій формі, що не промивається. Тобто ми, в принципі, не ризикуємо. Так що, ось так от. Стежте за нашим каналом. Всього вам найкращого. До зустрічі.